одним з пріоритетних напрямків роботи Державної міграційної служби – це є боротьба з нелегальною міграцією. У міграційному плані Харківська область є стратегічним суб'єктом міграційних потоків як на території України, так і до країн Європейського Союзу. Тому в цьому напрямку в Харківській області надано дуже велике значення в цій роботі. Харківська область є одним з найбільших центрів навчання іноземних студентів. У 2015-16 роках навчальному контингент іноземних громадян у вищих навчальних закладах Харківського регіону становить близько 22 тисяч студентів із 145 країн світу. Іноземні студенти протягом всього періоду перебування в Україні підпадають під вимоги міграційного законодавства. На жаль, на сьогоднішній день серед порушників законодавства про правовий статус іноземців та осіб без громадянства нерідко зустрічаються іноземні студенти, які прибули на територію України з метою навчання, однак по різним причинам не приступили до навчання чи були відраховані з навчальних закладів. Проте іноземні студенти не бажають залишати територію України після їх відрахування або не вступу до вищих навчальних закладів та різними способами намагаються ухилитися від виїзду з України. Ми бачимо, що всі ці люди прибули на територію України як легально. Однак після завершення встановленого терміну перебування на території України перейшли на нелегальне становище. Якщо бути більш конкретніше, то це громадяни з країн СНД: Азербайджан, Грузія, Вірменія, Росія, Молдова та Узбекистан. При виявленні іноземних громадян на території України Державна міграційна служба вживає заходи правового реагування до примусового повернення або видворення даних громадян з території України, або адміністративної притягнення громадян до адміністративної відповідальності. При затриманні осіб існує різні способи повернення громадян до країни їхнього походження. Це якщо, по-перше, ми затримуємо на території прикордонного загону, то громадян іноземних ми можемо повертати згідно реадмісії. Якщо на території вже затримуємо іноземних громадян міста Харкова або Харківської області, яка не підпадає під дію прикордонників, то відносно даних громадян, згідно рішення суду, ми отримуємо рішення суду на поміщення, на примусове видворення даних іноземних громадян. Та якщо відсутні наразі кошти або документи у іноземних громадян, як правило, таке відбувається, коли іноземних громадян переправляють нелегально через поза пунктами пропуску контролю. Особи, які переправляють, вони, як часто, як правило, документи іноземних громадян забирають, та вже після переправки їх в деяких містах можуть їм або віддавати, або передавати. Ну, це вже дії Служби безпеки України та дії працівників Національної поліції по боротьбі з торгівлею людьми, вони більш цим займаються. До нас відноситься більш адміністративний напрямок – це дані іноземні громадяни, які потрапили нелегально на територію України, яких відсутні документи. Відносно даних громадян Головним управлінням міграційної служби в Харківській області подається позовна заява. До суду виноситься ухвала та, згідно рішення начальника головного управління, в разі неможливості негайного виконання примусового видворення даних громадян, ми утримуємо у пункті тимчасового перебування іноземців, які на сьогоднішній день відповідають усім нормам та стандартам утримання громадян. За той період часу, коли знаходяться громадяни у пункті тимчасового перебування іноземців, ми
отримуємо документи в посольствах, отримуємо квитки, або це посольство придбає, або кошти міграційна служба несе витрати. І повертаємо даних іноземних громадян до країни їхнього походження. На території України на сьогоднішній день ближче всього до Харківської області знаходиться пункт тимчасового перебування іноземців у Чернігівській області, селище Росудів. І Харківська область – це найближчий пункт, який знаходиться до міста Харкова, та туди ми доправляємо людей. Відділом постійно проводяться заходи, відпрацювання, операції. Дуже плідна праця у нас зі Службою безпеки. Дуже ми тісно взаємодіємо з національною поліцією. Дуже плідна взаємодія з патрульною поліцією. Та патрульна поліція, яка сьогоднішній день, кожен день на дорогах. Дуже плідно ми працюємо. В результаті чого і існують такі дуже гарні показники в роботі.